є тепер з нашого наземного фронту речник східного групування військ Сергій Черватий. Вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю навзаєм. Та розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація на Бахмутському напрямку зараз, тому що, ну, знову ж таки, як завжди, увага прикута туди. Є і була інформація про те, що наші військові просуваються, відвойовують нашу землю. Йдеться вже навіть на певних ділянках про 2 кілометри. Наскільки це важко? Як зараз наші військові себе почувають на нашій землі? Тут епіцентром бойових дій на сході залишається Бахмут. Ворог докладає неймовірних зусиль, щоб завоювати це місто. По суті, вщент знищене, ним же ворогом знищено, тому що він використовує дуже багато артилерії, реактивних систем залпового вогню. За цю добу 487 разів він гатив по Бахмуту і околицям. Відбулось 25 боєзіткнень, 6 авіанальотів. В боях було знищено 130 окупантів, 145 зазнали поранень, 4 взяли в полон. Не дивлячись на такі, те, що ворог переважає нас на цьому напрямку в кількісному порядку і в кількості артилерійських стволів, кількості техніки, ми протиставляємо його грубій силі і переваги в кількості, ми свою волю, свою військову навченість і нашу мотивованість до звільнення рідної землі. Тому, не дивлячись на ці факти переваги ворога, ми на певних ділянках фронту, на флангах південних, північних, контратакуємо ворога фактично останні 4 доби і просуваємося на відстань від декількох там сотень метрів там. Від 150, 250, 300 метрів, 700 буває, до, як ви правильно сказали, 2 кілометрів. Іде про все, просто йде по військовій науці, сплановано, щоб врахувати максимально втрати, щоб зайвий раз не наражати людей на непотрібні ризики. От я зараз цю новину читаю про прорив 3-ї штурмової бригади, і там, власне, зазначається, що, зокрема, вдалося це те, що зрештою ви говорите, що все відбувається згідно науки, згідно того, як мають відбуватися прориви, що захоплені потрібні плацдарми, які в майбутньому можуть дати можливість ще ефективніше контрнаступати чи просто наступати на ворога на Бахмутському напрямку. Як ви можете це прокоментувати? Ну, абсолютно, це в логіці того, що я вам попередньо говорив. Третя бригада, вона одна з тих, яка якраз задіяна в ці процеси, і ви попередньо могли бачити, коли вони відтіснили підрозділи 72-ї бригади окупанта. Це було декілька днів назад, і це відео масово поширювалося. Тому ця тактика поступового витіснення ворога і контратакуючих дій на тих ділянках, де ми бачимо, що це може давати успіх, закріплення на них, виставлення відповідних підрозділів, і коли з'являються можливості, і ворог, скажімо так, уже втратив бойовий потенціал, продовжує руху далі. А що там, от ми зараз бачимо і цитати засновника терористичної військової компанії «Вагнер». Що з вагнерівцями? Їх ще там багато є, і наскільки вони зберегли свою, ну, таку, ну, принаймні, піар-ефективність, адже вони дуже часто самі про себе казали, що вони там чи не найефективніші збройні підрозділи армії Російської Федерації. Що з ними зараз? І загалом, хто там ще воює? Як можете оцінити з боку ворога ті підрозділи, які там присутні, їхню, в тому числі, мотиваційну і матеріально-технічну спроможність далі воювати? Ну, тут дивіться, як не дивно, частково правда про Вагнера, що вони один з або найефективніший підрозділ на східному фронті, але там є інше питання, чому вони найефективніші, тому що їхня ефективність досягається по суті кривавою, я би назвав, дисципліною, коли за будь-яке серйозне, ну, скажімо так, порушення військове в тебе наступає смерть. Тобто ти відступив з поля бою або з поранення, розстріляли, кинув зброю, розстріляли, намагання здатися в полон, розстріляли, не виконав наказ, командир, розстріляли. Тому вони під тиском цих обставин,
вони змушені були йти вперед. І якщо порівняти там той же Лимано-Куп'янський напрямок, де підрозділи тільки регулярної війська окупанта, звичайно, що там динаміка і агресія атак набагато менша була. Це та наша операційна зона. І ось, але зараз в силу величезних втрат, як я вам казав, за цю добу тільки 130 окупантів було вбито і 145 поранено на цьому бахмутському напрямку, то вони не витримують такої кількості втрат, щоб постійно їх оновлювати, і в них немає такої можливості зараз. Тому в останні тижні вони постійно поповнюються за рахунок регулярних підрозділів окупанта, в першу чергу підрозділів повітряно-десантних військ окупанта і мотострілецьких підрозділів, ну і деяких там спеціальних підрозділів. Відтак вони вже не можуть одноосібно там тримати таку постійну велику амплітуду атак.